Ці кадри були відзняті невдовзі після аварії. На місці події працюють медики, рятувальники, комунальники та правоохоронці. Сам будинок обнесли червоною стрічкою. Підходити до нього нікому не дозволяють. Люди розповідають, близько опівдня почули гуркіт у квартирах. Після цього будинок почав рухатись. Услышали грохот, как землетрясение услышали, и ну, испугались. Я детей собрала, и мы выскочили на улицу. Вот, без документов, без ничего. У людей в квартире пошла трещина. Прямо на третьем этаже есть еще второй этаж, которым я не знаю, какие там. Аварія сталася у нежитлових приміщеннях першого поверху, які колись були магазином. Там обвалилося перекриття. Нежилые помещения, мы не знаем, кому они принадлежат, они стоят просто закрытые, что никто за них не отвечает, мы не знаем, что оно там. Після обвалу воду, газ та електрику у будівлі одразу перекрили. Рятувальники обстежили споруду, а комунальники облаштували тимчасову опору замість зруйнованої, аби люди змогли забрати речі першої необхідності та документи. У терміновому режимі міський голова доручив забезпечити родини, які не зможуть повернутися до своїх осель, належним житлом. 5 сімей безоплатно розмістили у одному із запорізьких готелів. Там вони проживатимуть до завершення аварійних робіт. Сейчас с вами по очереди специалисты поднимутся в квартиру, каждый из вас возьмет документы, вещи, деньги, да, и как бы выйдем, организованно в автобус вас посадят, отвезут и расселят. Городским головой дана команда, во-первых, обеспечить всех людей, которые будут подлежать к отселению, жильем, для того, чтобы люди не остались на улице. Коммунальным предприятием «Ремсервис» также дано поручение в кратчайшие сроки сделать укрепление, будем так, стен, для того, чтобы не шло дальше разрушение. После обследования будет принято решение о ремонте данных помещений. Наші журналісти навідалися в гості до мешканців будинку, які тимчасово проживають в готелі. Люди розповіли, перебувають тут безоплатно. Кожній родині надали окремі кімнати з усіма необхідними умовами. Також всіх забезпечили триразовим харчуванням. В одному з номерів оселився Михайло Корнієв зі своєю дружиною. Розповів, зараз забезпечені усім необхідним для життя. З дому забрали лише документи та найнеобхідніші речі. Номера просто прекрасные, я вам честно говорю. Я честно не ожидал. Горячая вода, чистейшее полотенце, постельное белье. Очень хорошо. Тепло. Организовано питание трехразовое. Нам звонят, мы выходим. Нам закрытые коробки, ложат одноразовая посуда. Сьогодні зранку за дорученням міського голови на об'єкті розпочала працювати спеціальна комісія. Її представники мають оглянути будинок та з'ясувати можливі причини аварії. Також узгодять подальший план дій, щоб зупинити руйнування та якнайшвидше укріпити будинок. Свої висновки та рекомендації щодо подальших дій мають надати також співробітники Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Будуть відповідні заключення спільно з представниками Научно-исследовательского института строительных конструкций, где будут четко даны заключения, где будет определен план-график предварительный по восстановлению жилого дома, восстановлен вывод канализации из дома, была восстановлена подача холодной воды вчера вечером. На сегодняшний день совместно с сотрудниками Запорожгоргаза будет восстановлена подача газа в те квартиры, в которых технически это будет возможно. Катерина Ганжа, Дмитро Драгунов, Юрій Поворознюк, телеканал Z.